Серед його пацієнтів були зірки естради та навіть сім'я президента Уганди. Сергій Глебчук – сімейний лікар. Він покинув престижну роботу в столиці та відкрив приватний кабінет у гуцульському селі. Що спонукало до цього та що вийшло, дізнавалася Жанна Дочак. У кабінеті Сергія Глебчука наплив пацієнтів від самого ранку. Ярослав Бойчук скаржиться на високий тиск. Просить перевірити серце. Каже, такого обладнання, за допомогою якого тут роблять кардіограму, не бачив навіть в області. Мені чим удобно, лікар зразу мені скидає кардіограму на електронну почту. І щоб не носити за собою паперовий варіант кардіограми, я відкрив з планшета у любого лікаря, чи швидка приїхала і показав всі кардіограми. Новинками техніки і нестандартним підходом у лікуванні Глебчук не перестає дивувати горян. Чоловік оселився в Старих Кутах 5 років тому. З Гуцульщини родом його батьки. Коли вони захворіли, довелося звернутися з роботи в Києві і доглядати. Сам лікар народився в Казахстані. Там же почав кар'єру. Далі була робота в Москві і знамениті пацієнти. Самий дорогий був Іосиф Давидович Кобзон. Он не платил 100 долларов за выпить. Вот, я внучек его глядал. Самым любимым, конечно, был у меня Муравьева, Мехов, Завт, Иван Лапиков, Матвеев. Хто ще був? Хазанов. Потім уже з радянської столиці у складі місії потрапив на африканський континент. Сам того не знаючи, Сергій врятував життя брата очільника Уганди. Після чого став обслуговувати всю президентську сім'ю та членів уряду. У прикарпатське село переїхав після смерті матері. Тут влаштувався лікарем у місцеву поліклініку. Коли я прийшов працювати в Куцьку лікарню, звісно, мені удивило, що там примитивный образ жизни, то бишь нету старой мебели, обладнание никакое, все заржавелое, вода не працует, воды нет, то бишь вот эти вот моечки заржавелые, предвоенные, гинекология, хирургия и без воды. За свій кошт провів кабінет воду, облаштував робоче місце меблями та технікою. Та колеги ентузіазм Сергія не сприйняли. Ініціатива ніколи не є наказуєма, а поощряюча. Але розумієте, не тільки тільки оснащенням багатий лікар. Розумієте, може бути нічого, і ти можеш зорієнтуватися і зрозуміти, що є з пацієнтом, і надати йому допомогу. Глебчук відкрив приватну практику і став одним із перших в області лікарів ФОПів. Сьогодні в нього понад 5000 пацієнтів, серед них подружжя Князевичів. Поступила як одній жінці, я фамілії не знаю, в одній кабінету. Я бронхіальною астмою болію. І мені було складно, тяжеловато, і мені прийшлося прийти к ній. Ну, в общем, вони мене навіть не послухали. Мені предложили Сергій Андрійович. Ну, я, звісно, була в шокі, коли прийшла к нему. Він мене з ног до голови послухав, посмотрел. Сільський кабінет лікаря дивує. Найсучасніше медичне обладнання, дитячий куточок і навіть кавомашина та кулер з водою. Усе придбав за кредитні кошти, каже чоловік. Та пацієнти переконують, цінують лікаря передусім за те, що намагається максимально здешевити їхнє лікування. Замість дорогого лікування, що назначила клініка у Львові, моє лікування зараз обходиться в межах 200-300 гривень у місяць. А раніше було 200 євро на місяць лікарства. Працює Сергій Глебчук наразі без медсестри. Каже, не дозволяють фінанси. Однак у найближчих планах відкрити в селі приватну лікарню. Жанна Тучек, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.